На Волині правоохоронці затримали банду, яка вчинила у області низку майнових злочинів. Спіймали злочинців у Ковелі 4 серпня на гарячому, після того, як вони викрали цінності із сейфу 45-річного волинянина. Як з'ясувалося, усього в угрупуванні було задіяно троє людей. Серед них 65-річний так званий кримінальний авторитет, який за версією слідства був організатором банди. Усі учасники раніше вже притягувались до кримінальної відповідальності. Нині вирішується питання про оголошення підозри усім затриманим. Триває слідство. Попередньо встановлено, що вони причетні щонайменше до 5 злочинів майнового характеру, які встигли здійснити на теренах області уже у 2021 році.